Тобі писати зараз? Мірчику, коли ти чувствуєш, що ти готова, скажи і підбирай, добре? Добре. Ні, чекай, момент. І далеко скакати, кітку, в ту сторону, да? Чим подальше від моста. І з розпрямленими руками і пальцями. Ти готова? Тепер починається. Відпусти. Дивися вперед і скач чим подальше. Тепер ми рахуємо кітку. Все в порядку. Чекай. Добре. Один, два, три, два, один. Believe in me. Believe in anything. Cause I wanna be someone who believes. Yeah. Mr. Jones. Hey. Tell each other fairy tales. And we step through.